вийшла перва до часу і там свою екіпу так поніглу на фір коректної ігри. Мислим, де смо заслужливі були. І мав смо шанси, і смі скоріст так по Йон. Мислим, де реален результат хікс. Та так, сигурно, що то пуно знаєш, що там сав кар'єри. Сратися з того і дасиш овне.